Ласкаво просимо до Українор канал корисної інформації для українців у Норвегії. Робота НАВ полягає у тому, щоб допомогти вам влаштуватися на роботу або будь-яку іншу діяльність. Щоб ви могли стежити і знати, що від вас очікують, а також мати співпрацю з вашим куратором, було створено план діяльності на сайті nav.no. План діяльності – це ваш інструмент, за допомогою якого ви можете приступити до роботи. Ви ставите перед собою мету, складаєте план і пишете завдання, які вам необхідно зробити. Це легко зробити на маленьких картках, які можна перетягувати в залежності від того, що ви вже зробили. І найголовніше, ви можете поділитися цим зі своїм куратором, щоб обговорити ваш наступний крок. Ви з куратором працюєте над планом дій, коли ви зустрічаєтеся або кожен окремо. Також ви обов'язково отримаєте сповіщення, коли ви отримаєте відповідь від куратора. Мета полягає в тому, щоб ви знайшли роботу, яка підходить саме вам у вашій ситуації. Нехай щастить!